Привіт, друзі! Сьогодні в нас ефір про сонечко, про те, як воно впливає на шкіру, які бувають сонцезахисні засоби, як їх подружити з макіяжем, як правильно очищувати шкіру після сонцезахисних засобів, як розібратися, що означає той чи інший SPF, в яких варіантах сонцезахисні засоби бувають, і як подружити це все на своєму обличчі так, щоб нам було максимально комфортно, максимально корисно для нашої шкіри. Тож долучайтеся, буде цікаво і корисно. Питань дуже-дуже і дуже багато, тож давайте потрошечку будемо в них розбиратися з вами. І перше питання, яке задають більшість дівчат, що означає SPF-фактор на упаковці? SPF-фактор означає те, що якщо ви при прямому сонячному промінні згоряєте за 10 хвилин, то, наприклад, SPF 50 множиться це, і ви не згорите 500 хвилин. Але це якщо ви будете сидіти собі як статуя, не пітніти, не торкатися обличчя руками, не вдягати сонцезахисні окуляри, ваші дітки не будуть цьомити ваші щічки. От лише при такому варіанті SPF-фактор буде вас захищати стільки часу. Але ми живі, ми пітніємо, ми час від часу рухаємося, ми бігаємо, ми пірнаємо, ми купаємося. І тому, на жаль, це такий варіант собі 100% гарантії не дає. Друге питання. Як відрізнити, що таке ті чи інші фільтри, фізичні чи хімічні? Якщо ви бачите на упаковці назву оксид цинку або діоксид титану, то це означає, що це фільтри фізичні, все інше це є хімічні фільтри. Чим вони відрізняються? Фізичні фільтри створюють таке собі дзеркало, вони відбивають сонячне проміння. Вони є такі малоалергенні, але вони мають малесенький нюанс. Вони мають білий колір, що не завжди комфортно в повсякденному житті, не завжди комфортно поєднувати це з макіяжем. Хімічні фільтри – це фільтри нового покоління, вони фотостабільні, вони краще відчуваються на нашому обличчі, краще поєднуються з макіяжем, їх буває безліч. Тоді давайте розбиратися в тому, які промені як впливають на нашу шкіру, тому що в нас є промені А і промені Б. Одні викликають рак, інші викликають пігментацію, пересушують шкіру і викликають фотостаріння. І зазвичай вам не треба в цьому дуже розбиратися, тому що всі виробники сонцезахисних засобів захищають вас і від тих променів абсолютно спокійно. Вам не треба нічого вичитувати, не треба нічого вивчати. Кожен виробник захищає вас і від променів А, і від променів Б, тому дуже спокійно користуємося всіми сонцезахисними кремами. Наступне питання, яке у вас було, дуже таке цікаве питання. Чи сумуються SPF-фактори? Наприклад, в мене в сонцезахисному кремі SPF 50, в мене в тональному кремі SPF 50 і в мене в пудрі SPF 30. Чи вони сумуються чи ні? Ну, це уявляєте SPF 130. Ні, на жаль, ні, береться по верхньому фактору. Але є дуже хороша практика, щоб у вас і тональний крем, і пудра, і ваш сонцезахисний засіб на літо мали SPF. Чому? Тому що коли ви наносите свій SPF крем, по-перше, його мусить бути багато. Дівчата, по інструкції SPF витримується, коли 2 міліграма на квадратний сантиметр шкіри. Це дуже і дуже багато. На жаль, дуже багато дівчат стільки витримати такого нашарування не можуть. При тому ми дуже часто, коли наносимо SPF креми, ми буваємо трошечки неуважні. І зазвичай ви знаєте, які ділянки пропускаєте? Прикореневу зону. І дуже часто там ви бачите в себе пігментацію. Київ 32. Та, пишіть, скільки вас. Прикореневу зону пропускаємо. Пропускаємо ділянку довкола вушок. І коли ви, наприклад, нанесли собі крем з SPF 50,
Потім ви мусите дати час, щоб ви нанесли зверху тональний крем, ваш крем з SPF мусить схопитися зі шкірою, тобто він мусить смоктатися і дати стабільний шар. І лише через 15-20 хвилин ви можете наносити свій тонуючий засіб. Це дуже важливо розуміти, тому що якщо ми тонуємося одразу після нанесення SPF, ми можемо пошкодити його шар. І ми тонуємося вже так доволі обережно, можна використовувати пензель, але не такими поліруючими рухами, а прикладаючими рухами, можна використовувати б'юті-блендер. І також давайте познайомимося, в яких варіантах взагалі косметична промисловість наразі нам пропонує використовувати сонцезахисні засоби. Ну, звичайно, крем або лосьйон, або гель. Тобто, чим відрізняється крем, лосьйон, гель? Всього-навсього структурою. Крем має більше жиру, лосьйони і гелі мають менше жиру. Тому, якщо ваша шкіра жирна, ви можете абсолютно спокійно, якщо ваш сонцезахисний крем доволі дорогий, задаючи питання, чи може бути сонцезахист дешевий, хорошим. Звичайно, від сонця він захищати буде, але ми ж з вами хочемо ще комфорт на шкірі, ми хочемо, щоб трималося цілий день, щоб якось зволожувало нашу шкіру, правда? Щоб давало якісь поживні речовини. І тому все-таки я би надавала перевагу поважним брендам. Так от, якщо ми наносимо наш гель, крем, в якому більше крему, він буде більше зволожувати, гель буде давати теж зволоження, але не буде давати жирності. Тому я довго шукала, який же ж крем-гель собі взяти в використання, який вам запропонувати. Перетестувала багато засобів, чесно, в мене просто ціла обойма тих засобів, але все-таки зупинилася на крем-гелі Diego de Palma. Це найлегший крем-гель, який я пробувала по структурі, він в мене, навіть дуже чутливий в мене очі, не викликає алергічної реакції і він фотостабільний. Він тримається цілий день і не потребує оновлення. Але про оновлення давайте ми ще торкнемося цього далі. Зараз я покажу, в яких варіантах косметична промисловість нам пропонує, а потім поговоримо з вами про оновлення, про макіяж. Добре? Бачила у вас на сайті крем-гель сонцезахист 50, але ніде не знайшла, чи можна давати його діткам. Звичайно, цей крем-гель можна давати діткам, але питання в тому, що ми тільки що з вами обсудили, що це є доволі дорогий крем, який дає повноцінний денний догляд. Тобто, якщо ви не любите нашарування, а літом деяким дівчатам жирною, комбінованою шкірою дуже не хочеться нашарування, то можна робити своє очищення, тонізування, потім повноцінний цей крем, крем довкола очей і все, більше нічого не давати. Але чи варто використовувати його на дитячу шкіру при такій ціні? В нас є альтернатива, наша фабрика фітосінтезі на фізичних фільтрах робить для діточок засіб, він іде і для діточок, і для дорослих, він є доволі ніжної ціни, тому ви можете його використовувати як на себе, так і на дитину, і вам буде комфортно і по ціні, і по якості. Тож спробуйте трошечки більше бюджетні засоби, що для дітей, для Меліси я обираю більш бюджетний засіб. Креми, гелі. Найліпший варіант для повсякденного використання, тому що їх треба наносити доволі багато. Дівчата, після нанесення у вас мусить бути такий собі шар. Ну, приблизно чайну ложечку ви мусите розподілити на своєму обличчі. Так, здається, багато. Але легкий засіб смоктується і тоді дійсно відповідає SPF 50. Наступне, Наташа пише, цей крем Diego de Palma найкращий. Користуюсь задоволенням, це правда, маю чутливу суху шкіру, для мене він найкращий. Дійсно, він не створює липкості, він легесенький. І я вам по секрету скажу, я його використовую поверх повноцінної серії. Тобто в мене йде спочатку очищення, тонізування, потім сироватка з міорелаксантами, потім крем Рінова, і після того, як крем Рінова всмокшиться, я вже наношу цей крем-гель. Для моєї сухої шкіри це на повсякдень абсолютно хороший варіант.
У вас гарний колір волосся, чим ви фарбуєтеся? Я тоную тонуючими масками після фарбування. Чим фарбує мене перукар, я не знаю. Але вчора я тонувала масками. Я купую різні відтіночні маски, експериментую. Я дуже не люблю вимити блонд, який має такий пустий жовтий відтінок, тому тонуючі маски в мене повсякчас. Наступний варіант – пінка. Пінка анті-ейдж. Це теж дуже класний варіант, але все-таки більше підходить для сухої шкіри, тому що вона має таку міцну структуру, таку липкувату, але на сухій шкірі дуже класно всмоктується, і дійсно це є водостійкий елемент. Тобто, якщо ви пітнієте дуже сильно, то це для вас буде оптимальний варіант. Дуже економічна, її треба абсолютно трошки. Наступне, що косметологічна промисловість нам пропонує, це всякого роду стіки. Стіки можна використовувати на вушка, на губи, на носики діткам. Це такий доволі такий цупкий варіант, та виглядає так от. І його ми наносимо тільки на ті ділянки, які дуже сильно горять. На жаль, на все лице його наносити не можна, бо він защільний. Наступний варіант, який пропонує косметична промисловість, це всякого роду спреї. Спрей, по-перше, коли ви наносите його 30-40 см від обличчя або від тіла, особисто в мене спреї викликають алергічну реакцію, тому я надаю перевагу кремам і гелям, але в нас буде промокод на всі ці чудові засоби, про які я розказую, і в нас є дівчата по відгуках по цьому спрею дуже-дуже хороші відгуки, тому деякі дівчата користуються для оновлення макіяжу, просто поки показую, які бувають варіанти. Далі, буває SPF-пудра, як єдиний засіб по захисту обличчя не підходить. Тобто, якщо ви просто живете в місті і просто йдете на роботу зранку 10 хвилин, ввечері 10 хвилин, або йдете до автівки і від автівки, то підходить. Для єдиного сонцезахисту в сонячні дні це замало. Для того, щоб ви нанесли пудру стільки, щоб вона відповідала SPF 50, у вас мусить і бути товстезний шар на шкірі. Але коли ми далі будемо говорити про макіяж, то як засіб оновлення це дуже класна штука. Маю дуже білі ніжки, люблю носити короткі речі, але соромно, бо ноги засмаглими руками виглядають смішно. Є спреї, які можна наносити на ніжки, вони підсилюють засмагу. Є олійка, яка одночасно має SPF і притягує сонечко. Попитайте в наших дівчат, на неї теж буде промокод. І коли ніжки блискучі, це завжди дуже-дуже сексуально. Коли ще багато років тому, років, певно, 16 чи 17 тому, я ходила на курси, там, де дівчата розказували, не дівчата, це був курс там, де і чоловік, і його жінка розказували, як приваблювати чоловіків. І ось вони казали, що перед спортзалою завжди треба нанести олійку на ніжки, тому що блискучі ніжки завжди викликають таке приємне враження. Тож, олійка, яка підсилює засмагу, яка одночасно захищає, вона є в продажі, ми дамо вам на неї промокод, цікавтеся. Давайте далі. Що ще в нас є з точки зору сонцезахисту? Ми поговорили про пудри, поговорили про спреї, поговорили про креми, про крем-гелі. І наступне ваше питання, яке ви задаєте, чи можна свіденний крем змішувати з SPF-ом? Ні, не можна. Ви зіпсуєте рецептуру, однозначно. У вас не буде повноцінного сонцезахисту. Це хибна історія. Тому, якщо вам не вистачає суто вашого сонцезахисного крему як повноцінного доглядового засобу, то ми наносимо спочатку денний крем, витримуємо певний період часу, хвилин 5, потім наносимо сонцезахисний крем, витримуємо 20 хвилин і робимо макіяж. Це є дуже і дуже важливо, будьте уважні. Далі, наступне питання, яке задають дуже багато дівчат, як протягом дня оновлювати креми? І що означає водостійкий, і що означає фотостабільний SPF? Дійсно, наші фізичні фільтри, оксид цинку, діоксид титану,
вони зазвичай оновлюються кожні 2-3 години. І для цього я рекомендую носити з собою вологі серветки. Тобто, якщо ви бачите ці два складових на упаковці, ви мусите знати, що працюють вони 2-3 години. Сучасні хімічні фільтри є фотостабільними і працюють цілий день. Тому, якщо ви все-таки вирішили користуватися фізичними фільтрами, ви мусите їх оновлювати. Для цього ми купуємо косметичні серветки, обов'язково косметичні і без вмісту міцелярної води. Зазвичай обираємо по типу шкіри. Я вам не рекламую нічого, тому що я в іншій країні знаходжуся, але косметичні. Та? Витираємо повністю наше обличчя і оновлюємо. Що таке фотостабільні фільтри? Це фільтри, які тримаються цілий день на вашому обличчі. Ще раз увага! Фотостабільними являються фільтри, коли ви не пітнієте, не торкаєтеся обличчя руками, не цілуєтесь, не обіймаєтесь. Знаєте, в Іспанії зазвичай, коли люди вітаються, вони цілуються в щоки, в обидві. Так, цьом-цьом. І коли ти, наприклад, приходиш на якусь подію, а там 15 людей, ти мусиш поцілуватися зі всіма 15-ми. І в тебе все, сонцезахисного шару на обличчі вже не буде. Це нормальна історія. Тому фотостабільний фільтр – це в умовах, що ви гарно сиділи, отак от склавши ручки цілий день, і він є фотостабільний. Якщо ж ви рухаєтеся, пітнієте, звичайно, краще оновлювати ваш сонцезахист. І давайте тепер поговоримо, як. А ви, будь ласка, пишіть свої питання, з якими ви стикаєтесь протягом життя використання сонцезахисту, і я буду давати на них відповідь. Є декілька варіантів. Для сухої шкіри ми можемо наносити поверх спрей. Для жирної шкіри кращий варіант, чим сонцезахисна пудра, ми ще не знайшли. Тобто ви можете брати сонцезахисну пудру. Я зазвичай обов'язково ношу з собою пензлик. І протягом дня ви можете оновити, особливо в тих діляночках, де ви пітніли. Для тих дівчат, які використовують, бояться пігментних плям, веснянок. Отже, до речі, ви мене запитувалися, Женя, чи може використання сонцезахисного крему попередити появлення пігментації і веснянок? Я вся в веснянках, я просто по фототипу, по Фіцпатріку, я маю другий фототип, я вся абсолютно покрита веснянками, я така майже скандік. Тобто, що дає мені використання крему з СПФ? Я вам ставила в своїй сторіс вчора своє обличчя з пігментними плямами. Поясню, чому воно в мене було тоді 5 років тому таке. Тому що я десь почула, що скраби, вони підвищують жирні шкіри. На косметологічних семінарах сказали, що скраби підвищують жирні шкіри. І я така собі подумала, ага, в мене суха шкіра, тобто якщо я буду робити скраби, вона стане в мене більш жирнішою. І уявляєте, я робила наші з вами улюблені масажі по мікродермообразії, по такому дрібнесенькому. І я постійно знімала свій захисний шар шкіри, і я постійно горіла. Тому я від щирого серця можу вам сказати, що найбільше за все горить зневоднена шкіра. Тому якщо ви щодня правильно доглядаєте за шкірою, якщо ви зберігаєте шляхом догляду свою гідроліпідну мантію, тобто ви використовуєте в догляді очищення, тонізування, очищення неагресивне, використовуєте сироватки, креми, ваша шкіра має свій власний СПФ, вона захищена вже, тому дуже боятися не потрібно. Але буває таке, що ми, наприклад, мені би хотілося з вами діалог. І от, власне, коли ми правильно доглядаємо за шкіри, маємо свій власний СПФ, то ми можемо просто використовувати, якщо це будень, якщо це звичайний день, ви йдете на роботу, ви можете один раз на день нанести сонцезахисний крем, а якщо в обід ви йдете гуляти, оновити сонцезахисною пудрою. Але якщо ви живете в дуже спекотній країні і дуже боїтеся, що у вас буде пігментація, то тоді ми мусимо з вами ще подумати про наш вечірній догляд. Це є дуже і дуже важливо. У нас є дві серії від пігментації, доволі потужні. Перша, вона чи забере мою пігментацію маска з вітаміном С? Ні, не забере. Ні, не забере. Сама маска з вітаміном С вашу пігментацію не забере.
Коли дівчата звертаються до мене з питанням: «Женя, скажіть, будь ласка, як позбутися пігментних плям?», то зазвичай я задаю питання: «Скільки років ваші пігментні плями?». Якщо пігментні плями там понад 3 роки, тобто вона глибока, там треба праця і праця і праця. Моїм пігментним плямам було 5 або 7 років. І коли кажуть, що такі плями забираються лише лазером, ні, дівчата, ні, стабільним, нормальним доглядом. Тобто за рахунок очищення, тонізування ми забираємо мертвий шар клітин, а потім впроваджуємо засоби, які працюють з меланоцитами, тобто які працюють з тими клітинами, які виділяють нашу пігментацію. Тобто ми з вами мусимо знати, що в нашій косметиці є дві суперсерії, які працюють з пігментацією. Це, власне, та серія, про яку зараз Ліна запиталася, серія з вітаміном С. І є серія суто направлена на пігментацію. Чим вона відрізняється? Серія від пігментації. Я її використовую літом щовечора. Тобто літом щовечора я використовую серію від пігментації. Очищення, тонізування з червоним виноградом, потім сироватку від пігментації і крем від пігментації. Вони містять кислоти. І якщо ви наносите активні речовини на ніч, ну, вже на день ви мусите до СПФу ставитися дуже і дуже відповідально, тому що ви за ніч лікуєте свою пігментацію, і кислоти, звичайно, трошечки порушують захисний шар шкіри. Так, за ніч він відновлюється, але коли ви працюєте з активними інгредієнтами, сонцезахист обов'язково. Я ще додатково додаю бар'єрні засоби захисту. У мене завжди є, в мене їх навіть дві різного відтінку, під різні там це. Я зазвичай вдягаю таку от штуку, яка захищає мене від пігментації, або шляпи, або кепки. Ну, з короткою зачіскою кепка абсолютно не пасує, тому я вирішила відпускати все-таки волосся. От, тобто серія від пігментації має в своєму складі косметичний дрон. Що це є таке? Це ліпосома, яка спрямовується до тирозинази. Вона точково, вона не освітлює все обличчя в цілому, і це є добре. Тому що в мене, наприклад, отут от є давня-давня одна пігментна плямка, яку я намагалася позбутися точковим нанесенням, і довкола неї була така біла обводочка, знаєте, як мішень, тобто чорна пігментна пляма і біла обводочка довкола. Тож, як не крути, краще, коли засіб іде суто до причини, іде до нашої тирозинази, яка випрацьовує наш меланін. І вона купірує та забирає активність меланоциту, і таким чином ми за літо не отримуємо додаткової пігментації. Але є в мене такі киці, які мені пишуть: «Женя, я заснула на пляжі, рятуйте». Ну, це, звичайно, вже інша історія. Про пляжний засіб, про пляжний догляд ми поговоримо з вами завжди, але іншим разом, але уникайте. Уникайте, будь ласка, таких історій, що ви десь пішли, тримайте в сумочці, тримайте хоча б стік сонцезахисний. Його можна розподілити по руках, його можна нанести на обличчя. Тримайте спрей або крем, або пудру. Не можете ви випадково... О, в мене виникла така асоціація, дуже некрасива, але дуже уместна. Знаєте, побути на сонці без захисту — це як допустити спонтанний секс без презервативу. Ну, це дуже небезпечно, це дуже небезпечно. Краще просто мати з собою завжди презерватив, і краще завжди мати з собою якийсь засіб, який запобігає. Просто нехай в сумочці буде пудра. Причому пудра ж з СПФ, вона має додатковий ще, тобто ви цю маєте з собою, красиво носите з люстерочком, а вона ще має запасний такий блок, який ви можете тримати вдома і використовувати вдома. Завжди будьте забезпечені, тому що це дуже-дуже, краще уникнути проблеми, ніж потім її видаляти. Серія від пігментації допустима для літнього використання, будете сьогодні мати на неї промокод, і я вам щиро кажу, я живу в Іспанії, в підвищеній інсуляції, і я спокійно використовую її щовечора, але дуже ретельно відношуся до сонцезахисту в день. Наступна серія, яка в нас є дуже потужна від пігментації, це серія з вітаміном С.
Тут дійсно є маска, є крем, є сироватка. І чим вона відрізняється від серії від пігментації? Тим, що її можна наносити і рано, і ввечері. Якщо ви хочете один засіб купити і мати гарний догляд, то ви берете серію з вітаміном С, ставите її і рано, і ввечері. Ця серія має фотостабільний вітамін С. Її можна навіть на пляж під сонцезахисний крем наносити. Ми тут маємо сироватку, вона має такі капельки. Ми маємо тут креми. Креми, причому, маємо різного об'єму. 250 мл, тоді можна вже і на ручки від пігментації. Маємо масочку і маємо крем 50 мл. До того ж, вітамін С дуже добре впливає на синтез колагену. Тому якщо ви маєте гравітаційний тип старіння, ця серія вам підійде просто ідеально. І, до речі, про поєднання тональних кремів і SPF-кремів, то в нас є чудовий SPF-крем, тональний крем з SPF-ом. Правда, він в мене такий, отакий от, 100 мл. Але ви вважаєте, що як і один поодинокий засіб захисту шкіри, він не підходить. Тобто ми його додаємо зверху до SPF. Добре? Так. Підкажіть, будь ласка, чи варто замінити сонцезахист Diego de Palma на пінку, тому що лице пітніє, а шкіра тонка і чутлива. Наталечка, можете спробувати, принаймні будете поєднувати. В ті дні, коли ви будете багато рухатися, ви будете використовувати пінку. Я, до речі, на пляж теж люблю пінку, тому що вона така, вона потужніша, і вона має дійсно антиейдж ефект. І в ті дні, коли ви будете менше рухатися, і вам потрібен тонший захист, будете використовувати Diego de Palma. В мене є і той засіб, і я їх поєдню. Доброго ранку, Євгенія. Така цікава тема для мене. Засмагати не люблю. Тональними засобами не користуюсь. Завжди захищаюся від сонця. Але тіло все одно виглядає білішим, ніж обличчя. Що можна зробити? Добре. З тим стикаються більшість дівчат. Я, наприклад, для себе це вирішую за рахунок тонального крему. Я тональний крем обираю в тон тіла, в тон засмаги тіла. Але от Софія не використовує тональні креми, тому тут є така штука, як автозасмага для обличчя. Вона є в нас наявності, ми теж дамо вам промокод. Її ми наносимо ввечері після очищення, тонізування. Єдине, бажано одразу після нанесення автозасмаги не лягати обличчям в подушку, тобто дати їй трошечки всмоктатися. Особливо, якщо ви наносите на шийку, тобто не нахилятися в телефон отак, а походити рівнесенько, щоб вона вляглася на шийку, на обличчя рівномірно. Єдиний момент. Комусь він буде в плюс, комусь він буде в мінус. Всі автозасмаги в кремі, вони трошечки підсушують шкіру, тому після автозасмаги ви можете наносити спокійно через 20 хвилин свій повноцінний вечірній догляд, свій крем довкола очей, свій крем зволожуючий, свій крем поживний і додатково зволожити вашу шкіру. Але буде такий золотистий, такий приємний відтінок обличчя, навіть без тонального крему. А ще я такий лайфхак від моделей чула, що вони беруть автозасмагу і наносять її отут-от ввечері, тут-от. І в них виходить такий водостійкий коректор для шкіри. Тобто вони собі роблять корекцію, ця корекція всмоктується протягом, ну, проявляється як автозасмага і тримається потім цілий день. Спробуйте, це теж може бути цікаво. Тобто наносити лише на щічки і робити таким чином корекцію. Теж хочу спробувати пінку, чи не буде вона дуже липкою. Якщо суха шкіра, липкість відчувається досить недовго, але дійсно дуже і дуже потужний захист. Тобто такий от більше стійкий. До речі, теж розумієте, водостійкий, це супер добре, але якщо ви, наприклад, покупалися і лягли на пляжі в рушник головою, ну не буде водостійкий. І, до речі, як ще можна оновлювати ваш SPF, якщо ви там дуже трепетно відноситеся до вашого макіяжу, точніше, до вашої шкіри, ви робите кислотні якісь засоби, ви берете з собою б'юті-блендер і протягом дня берете, от, коли вам треба оновити ваш захист,
Берете б'ють, бажано змочити. В машині мені нема чим змочити. І просто обережно на ті ділянки, особливо, де вони підвержені під пігментації, ви прям поверх макіяжу, дівчат, нічого не буде, не змажеться. Ви просто дуже ретельно наносите на ті ділянки, де вам треба оновити. Оце класний спосіб. Бачите, я навіть в ефірі, не боючись, беру сонцезахисний крем і наношу поверх макіяжу, поверх рум'янів, поверх всього. Але дивіться, якими рухами. Спонжик можна помити, можна поміняти. Тобто, от таким чином дуже добре оновлювати сонцезахист, якщо ви прям в підвищеній інсоляції. Вашому макіяжу нічого не буде, якщо ви не будете терти. Але ви будете спокійні і потім не будете боротися з пігментними плямами. Я знайшла такий спонжик, знаєте, він в такому, в доміку знаходиться. От. У мене їх декілька, я вам по секрету скажу, я лінива, я їх беру в пральній машинці разом з білизною, просто закидую в той мішечок для прання і там і беру. У мене пігментація, зараз. У мене пігментація, чесно кажучи, забрало на обличчя очищення, перевірено ваші засоби класнючі. От, Русланочка, дякую, що ви пишете, мені дуже приємно, тому що якраз запитувалася перед тим дівчинка, чи забере маска. Маска сама не забере, але постійне очищення і тонізування, от чим цікава професійна косметика, тим, що молочко і тонік, вони постійно оновлюють епідерміс. І я позбулася, от подивіться, що сторі зберіглося, я позбулася, в мене отут от були шалені пігментні плями. Зараз я нахиляюся до вас близько, в мене їх немає, тобто в мене отут була шалена пігментація. І я її позбулася без лазеру, без шліфовок, без нічого, просто серію від пігментації і просто стабільним нормальним доглядом. Тим більше серія з вітаміном С, вона цікава ще тим дівчатам, які палять, тому що вона дає доволі такий потужний рівень вітаміну С, який розщеплюється, як ви знаєте, за допомогою нікотину. І вона дуже цікава для дівчат з гравітаційним типом старіння, тому що вітамін С приймає синтез, приймає участь в синтезі наших власних білків шкіри. Молочко тонік з виноградом підійде під серію з вітаміном С, чи буде на них промокод? Молочко тонік з виноградом підійде під серію з вітаміном С. Промокоди у нас є в групі в нашій, вона називається Viber. Ви напишіть слово мінус Viber, ми вас додамо в групу промокоди, і там ви побачите всі наші засоби, які, на які сьогодні буде знижка. До того ж, це дуже комфортна комфортна така спільнота, в якій ви можете просто перейти за посиланням, перейти на сайт і почитати більше глибше про ту продукцію, на яку є промокод. Подивитися її ціну без знижки, подивитися її ціну зі знижкою. І ви мусите знати, що промокоди тривають всього 3 дні, 2-3 дні, потім вони змінюються. І тривають вони до закінчення товарних запасів на складі. Тому, якщо вам щось захотілося, треба чим поскорше замовити. До того ж, ми доставляємо по всій Європі. Тепер вже, Женечка, вітаю, в мене ваша пінка сонцезахисна, як часто її треба поновлювати? Хороше питання. Ще раз давайте повторимо. Це залежить від вашої активності. Це залежить від вашої активності. Наприклад, я би зараз вийшла з машини, збігала би 15 хвилин там в магазин туди і назад, я би вспітніла, я би взяла би суху серветку, промокнула би чоло і як мінімум нанесла сонцезахисну пудру. Як мінімум, розумієте? Якщо ви просто нанесли її рано, йдете на роботу, не пітнієте собі, ви не маєте зайвої ваги, не маєте широких пор, її на цілий день повністю достатньо. Повністю достатньо. Ще задають питання, з якого моменту треба, коли наносити сонцезахисний крем, коли не наносити, чи наносити його в квартирі. Ну, в квартирі, мені здається, треба наносити лише, якщо ви працюєте біля вікна. Якщо ви дійсно працюєте біля вікна, напроти вікна, в офісі біля вікна, то ви не згорите. Сонечко захищає вас від променів, які викликають згоряння шкіри. Але від пігментації не захищає. Ви бачили ті жахливі фото далекобійника, який сидів одною стороною завжди до вікна, і в нього одна сторона виглядає значно старше, ніж виглядає інша сторона. Тому так, захищає від опіку, але не захищає від фотостаріння. Так? І тому, якщо ви цілий день сидите вдома,
Не виходити на вулицю, СПФ не треба. Якщо ви працюєте біля вікна, СПФ треба. Якщо ви йдете в офіс, просто йдете в офіс, достатньо нанести зранку або Diego de Palma крем-гель, або пінку, і цього буде достатньо. Якщо ви спітніли, просто візьміть пудру, оновіть пудрою. Залежить від ситуації, від ширини пори. Та якщо жінка часто пітніє, промокуємо серветкою, наносимо пудру. Тому що частково піде сонцезахист, частково не піде. Якщо б, наприклад, зараз мені сказали дівчата, а пішли погуляємо з дітьми в парк, то через 2-3 години я була б взяла би спонжик і б нанесла би сонцезахист. Але якщо в мене б його з собою не було би, то я би обов'язково би нанесла би пудру. Нехай то з тим шаром, але би я нанесла. Ну і, звичайно, якщо є можливість, то бар'єрні способи захисту – це завжди дуже-дуже корисно. Який тон помади на вас? На мені 504 помада від Studio. Я дуже люблю її наносити, а потім беру просто суху серветку, забираю зайвий шар, тому що коли я дуже багато говорю, то вона час від часу в мене відбивається на зубчиках. Тому я забираю блиск і лишаю її просто матовою. Покажіть, будь ласка, сонцезахисну пудру. Так, це витвір мистецтва, сонцезахисна пудра. Вона дуже красива. Вона отак от виглядає і має ще додатковий, я не взяла з собою, має додатковий змінний блок. Тобто таку штучку ви ще отримаєте в подарунок. Її можна тримати вдома, а пудру носити з собою. Якщо ви не схильні до висипки, ви, в принципі, можете користуватися пуховкою. Якщо ви схильні до висипки, ліпше все-таки сонцезахисну пудру наносити пензлем. Угу. Давайте ще згадаємо питання, які ви ставили, тому що їх доволі багато. З якого моменту, от при якому сонячному випромінюванні наносити SPF крем? Ви заходите в додаток «Погода», дивитесь, якщо УФ індекс 2 і більше, вже треба наносити сонцезахисний засіб. І з ним, якщо ви йдете на вулицю. Тобто в нас в айфоні точно є такий додаток «Погода», а в андроїді можете подивитися, я не в курсі, але 100% теж, я впевнена, що є. Тобто SPF UF індекс 2 і більше потребує використання сонцезахисного крему. Запитуються, чи не шкодить він організму, там же фільтри, дівчата. Для того, щоб він зашкодив організму, ми мусимо його ложками їсти. Тобто не може він зашкодити організму, більше нам шкодить фотостаріння. Були проведені дуже багато дослідів, і єдиний доказаний чинник старіння, якщо ви навіть раку не боїтеся, раку шкіри не боїтеся, то сонце викликає пігментні плями, сонце викликає сушіння. Тобто шкіра стає сухою, ламкою, самодеградують наші структурні білки, колаген і еластин. Тому я абсолютно прихильниця сонцезахисних засобів. Ні, взимку я їх не використовую. Я їх цілий рік не використовую. Ну, якось так склалося. Тому що я впевнена, що при правильному догляді, якщо ми не йдемо на зимове сонечко, ми не звичайно, якщо я йду, падає сніг, я йду кататися на санчатах, ви знаєте, що сніг відбиває. Про зиму будемо окремо говорити. Але якщо ви доглядаєте за шкірою, власне, правильно, то ваша шкіра горіти не буде. Сьогодні для вас дві розкішні серії на промокоді. Серія з вітаміном С. До речі, маска з вітаміном С підходить для дівчат, яких ламкі, хрупкі судинки, для куперозної шкіри. Взагалі, вітамін С – це маска, яку я раджу всім дівчатам, які схильні до гравітаційного старіння. По статистиці – це 70% українок. Тому маска з вітаміном С – це такий must-have, я її дуже-дуже люблю. Під неї іноді наношу ампулку з колагеном, тож користайтеся. Печуть іноді очі, дівчата пишуть, не наносити на шкіру довкола очей. Шкіру довкола очей мусимо захищати окулярами, привчатися їх носити, тому що дійсно на сльозову може впливати. Тому в мене, наприклад, ну, напрочуд чутливо. Давайте я вам тоді трошечки розкажу ще про ті продукти, які в нас є, які зараз будуть на промокоді. Тональний крем-колаген. Має дуже європейські відтінки. 13-й світлий, 21-й середній. Тобто він не є темний, він середній. Бачите, трошечки світліше, ніж моя шкіра. Це 13-й і 21-й трошечки темніший. От вони, 13-й і 21-й. 100 мл крему, SPF 50, наносимо через 20 хвилин після нанесення нашого сонцезахисного крему. Не використовуємо як єдиний спосіб захисту, тому що
Нам треба стільки нанести тонального крему на шкіру, щоб він виконав свої 50, що ми будемо схожі на, не знаю, на порцелянову статуетку, а потім він ще збереться в зморшках. Тому його тільки як додатковий спосіб захисту. Та? Розкішні відтінки, розкішна ціна, прям ціна, ну, абсолютно дешева. Там, дівчата, зараз додавайтеся в Вайбері, подивіться. Пишіть мінус Вайбер і буде там вам всі промокоди зазначено. Крем Дієго де Палма. Дуже зручно носити з собою. Малесенький, гелеподібний, легкий, гіпоалергенний, фотостабільний. Прям ну такий от лайтовий-лайтовий, як водичка, всмоктується моментально. Для дівчат жирною шкірою це спасіння. Чесно, я дуже довго шукала, бо в нашої торгової марки є тільки SPF з фізичними фільтрами. Ну, такі, ви знаєте, такі, має такий білесенький відтіночок. Тобто цей просто моментально всмоктується, дає хороший захист, але не забувайте, крему мусить бути багато. Чи можна змішувати тональний крем SPF зі своїм звичайним тональним? Ви просто зменшите фільтр сонцезахисний. А взагалі два тональних різних марки зменшувати цілком небезпечно. Один раз я була на майстер-класі одного з візажистів, і він змішав дві різні марки, здається, Atelier і MAC, і в нього пішла хімічна реакція, в нього пінка пішла по руці, тобто вони пінитись пішли, вступили в хімічну реакцію. Тому чи потрібно оновлювати крем Дієго де Палма протягом всього дня? Ви, певно, тільки долучилися, дівчаточка, я вже декілька разів сказала, це залежить від вашого функціоналу, від того, як ви пітнієте, трогаєте обличчя руками, чи торкаєтесь, чи не торкаєтесь, чи ви вдягаєте капелюшок, потім знімаєте капелюшок, чи ви десь на спорті буваєте. Фотостабільний фільтр, він протягом цілого дня захищає вас, але якщо ви доторкнулися рукою, ну не доторкнулися, доторкнулися нічого не буде. Але я ж часто бачу, знаєте, сижу на курсах іспанської, дівчата отак сидять. Ага, потім отак. І ну, це дійсно пошкоджує. Тобто деякі дівчата там зняли речі, вділи речі. Ну, така собі історія. Все залежить від вас. Як оновлювати, я теж показала. Тому, будь ласочка, якщо ви тільки долучилися, просто передивіться в записі і все побачите. Скажіть, будь ласка, очищення з гіалуронкою не від тапела буде справлятися добре з сонцезахистом? Чи буде знімати? От те, що я не розказала, і я вам дуже дякую. Так, дійсно, у SPF фактора є один маленький нюанс. Він не розчинюється безсульфатними умиваючими гелями. Якщо ви хочете зіпсувати свою шкіру, ви можете умиватися сульфатними гелями, але все одно двічі. Тому що за один раз сульфатні гелі все одно не знімуть вашу SPF-ку. Найліпший розчинник SPF-фактору це є молочко, тому що жирне розчинюється жирним. І ви якщо використовуєте SPF-фактор потужно, так як я, то ви або два ватних диски з молочком, і молочко з гіалуроновою кислотою підходить для цього, пару ватних дисків з молочком, або, наприклад, один ватний диск з молочком, а потім безсульфатний гель для вмивання. І іноді дівчата, ті, що навіть безводним очищенням користуються протягом всього року. Іноді літом мені пишуть, Женя, я все-таки хочу вмитися. У нас розкішний безсульфатний гель для вмивання. Ви наносите спочатку молочко, витираєте ваше обличчя, а потім вмиваєтесь безсульфатним гелем. Так і да, сонцезахисні засоби можуть бути комедогенними, можуть засмічувати наші пори, тому до очищення після SPF-у треба ставитися дуже-дуже обережно. Але я вам більше скажу. Якщо ви в повсякденному житті використовуєте тональні креми, то в будь-якому варіанті вам потрібно використовувати або гідрофільну олію, або молочко. Гідрофільні олії можна використовувати, але більше юним дівчатам. Молочка є свій величезний плюс, плюсіще, я би сказала, тому що молочко розчинює мертві клітини, тому що має невеличку кількість або молочної, або фруктової кислоти в залежності від тої лінійки, яку ви обираєте. На жаль, не та ж лінійка з гіалуроновою кислотою бюджетна не містить ні молочної, ні фруктової кислоти, містить гіалуронову, але не розчинює мертві клітини. Тому, якщо ви хочете, щоб все-таки був омолоджуючий ефект від молочка, то це наша або базова лінійка,
Вона, коли є на промокоді, вона не сильно відрізняється по ціні від серії з гіалуроновою кислотою. Тож, до очищення ми ставимося дуже ретельно. І ще от питання. Оновлення протягом дня. Я показувала серветки, ви скажете, а як наносити під це, наприклад, під сонцезахист, свіденний крем, чи достатньо? Я ношу з собою серветки. І, наприклад, якщо я на пляжі, я кожні дві, навіть не дві-три, чесно, я десь півтори години кожні витираю обличчя серветкою і наношу ще раз SPF-крем. І я не наношу свіденний крем під низ, тому що ранішнього і вечірнього догляду достатньо, цілком достатньо для того, щоб наша шкіра себе почувала добре. І я беру хороший сонцезахист, і мені його дійсно достатньо. Звичайно, після пляжу ми поговоримо, як за шкірою доглядати по окремості, тому що там ціла історія. Так, на це питання я відповіла. Ну що, питань у вас немає? Давайте ще подумаємо, які можуть бути. Ви не хочете інтерактиву? Я вас і не силую. Цей засіб, бібі-крем для обличчя, що освітлює з морським колагеном. За цей засіб, бібі-крем. Ага, розказати за бібі-крем для обличчя, що освітлює з морським колагеном. Три в одному. Це корейський засіб, який має SPF, він освітлює, дійсно освітлює шкіру обличчя і надає такий більш світлий відтінок. Комусь це подобається, комусь це не подобається, тому що він якби з легким підтоновуючим ефектом. Деякі дівчата мають колір обличчя темніше, ніж шию, і тоді це ідеальний засіб. Так він захищає, має SPF 47. Чим відрізняється від Diego de Palma? Більш щільнішою структурою, тобто структура в нього щільніша. Тому я так і ходатайствую за цей крем. До речі, хто ходить з дітками на море, Diego de Palma передав такі класні сіточки, в які можна накидати іграшок і мити їх, просто так полоскати в морі. Не миючи по одній, ми обов'язково до кожного такого засобу покладемо вам в подаруночок сіточку таку для пляжу. Засіб в цілому хороший. Дивіться, я як жінка доросла, яка хоче від сонцезахисного засобу і зволоження, і живлення, і невідчутності, я надаю перевагу Diego de Palma. Якщо я розумію, що в кожної дівчини свій фінансовий статок, тому ви можете пробувати різні креми. Головне в SPF кремі, знаєте що? Це його наносити. Наносити регулярно, не пропускати і наносити. Далі ми просто обираємо структуру, яка буде приємна для вашої шкіри. Якщо ваша жирна шкіра – це крем-гель, якщо суха шкіра – це пінка, може бути щільніший крем. Тобто вам потрібно, щоб було комфортно, щоб вам в тому кремі не було жарко, щоб вам той крем дихав. Далі ми обираємо, де ми живемо. Ми живемо в місті чи ми живемо на пляжі? Якщо ми просто урбан життя ведемо, звичайно, йдемо на роботу, повертаємося з роботи, це може бути не нашаровування СПФу. Якщо ви доглядаєте за шкірою правильно, ваша шкіра не буде так горіти на сонці. Моя перестала і ваша перестане. Повірте, якщо ви хочете дізнатися, як правильно доглядати і перший раз долучилися, можете звернутися до нашої групи підтримки, написати тут в коментарях, хочу підібрати правильний догляд, і вам обов'язково підберуть лінійку, виходячи з вашого типу шкіри, вашого віку, ваших вікових проблем. І зараз дуже дві класні серії на промокоді. Серія від пігментації, яку я використовую щовечора, і серія з вітаміном С, яку можна використовувати і рано, і ввечері. Дуже класно пахне вітамінчиком, апельсинчиком, вітамінчиком, апельсинчиком і дуже комфортно в нанесенні. Так. Скажіть, будь ласка, можна вас придбати SPF-пудру? Можна, їх небагато, тому дівчаточка мені сказали, там сильно про них дуже багато не акцентуватися, їх небагато в наявності. А про засіб для росту брів і ресничок від Diego de Palma, коли розповісти? Ми їх отримали, я отримала всього їх 5 штук, отримала тестер, і далі ми хотіли замовити їх на Україну.
або в Україну. Вибачайте, але постачальник сказав, що вони будуть лише в серпні. Зараз я почала ним користатися, перевіряти його, тестувати, і в кінці тижня я передам дівчатам тестер до Львова, щоб вони ще тестували його. Він, ну, знаєте, той засіб, який я використовувала для росту вій, та, то він мені дав результат десь на 5-й тиждень використання. Тому його Дігодепалму я використовую лише тиждень, я навіть нічого сказати не можу. Хіба просто, якщо ви довіряєте цьому бренду, в Європі, та, в мене є 3 штучки, можу комусь відправити, бо ціна там дуже приємна, не така дорога, як того засобу, що я купляла. 42 євро, здається, а я купляла за 108 свій засіб. Він іде як засіб для росту і брів, і вій. Той засіб, який я використовувала тільки для росту вій. Ну, зараз спробую. Будуть результати, розкажу. Чи важко використовувати сонцезахисні під корейські тональні? Певно, ти теж тільки долучилися, Танечка. Сонцезахисний крем використовується в залежності від УФ-індексу, від вашого стилю, ритму, типу життя, від вашого регіону проживання, від вашої кількості перебування на сонці. І оновлюється так само. Дуже індивідуальна історія і вибір засобу. Просто, знаєте, я перетестувала безліч. Тому я от вам кажу, Дігодепалма – це, ну, те, що, ну, мені підійшло найліпше. Якщо ви не хочете експериментувати, тестувати, можете просто повірити моєму досвіду. Пінка теж класнюча, трошки липка, але стійка просто-просто неймовірна. Для сухої шкіри доволі комфортно використання. Ну що, ми з вами вже годинку, буду з вами прощатися. Якщо вам було корисно, поставте, будь ласка, мені сердечко під цим відео. Мені буде дуже-дуже приємно. Поширюйте, якщо інформація була для вас корисна. Зараз дуже-дуже важливо не зіпсувати свою шкіру. Адже ви знаєте, шкіру легше зберегти, ніж відновити. Я вас обіймаю, вам гарного, спокійного дня. І зустрінемося скоро.